Оплює, за даними ООН, близько 4 мільйонів українців виїхали за кордон як біженці, і близько 6 мільйонів зараз вимушено переміщені особи в межах нашої держави. І для цих людей, які полишили свої домівки, Міністерство розвитку громад і території України організувало спеціальну ініціативу «Прихисток». Що вона передбачає, зараз розпитаємо у міністра розвитку громад і території Олексія Чернишова. Він з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, оця ініціатива «Прихисток», вона для кого розрахована? Для тих, хто шукає житло, чи для тих, хто надає своє житло для внутрішньо переміщених осіб? Безумовно, що ця програма розрахована саме для двох категорій. Для тих, хто має можливість та бажання прихистити в себе в домівках безкоштовно внутрішньо переміщених осіб і, безумовно, для самих ВПО. Сьогодні в Україні, на жаль, приблизно 10 мільйонів наших громадян вимушено покинули свої домівки. 6 мільйонів приблизно знаходяться на території України. 2,5 мільйони з них – це діти. Тому з боку уряду України разом з депутаткою «Слуги народу» Галиною Янченко розроблена платформа, за якою тепер кожен власник домівки, квартири чи будинку, якщо він має бажання та можливості прийняти безкоштовно у себе вдома внутрішньо переміщену особу, зможе це зробити відповідним чином, зареєструвавшись. Ну, а якщо людина не реєструється, тоді вона не потрапляє в цю систему, так? Ми вже бачимо, що багато людей реєструються як внутрішньо переміщених осіб. Ця програма вже працює. З часом, найближчими днями вона запрацює в дії. Те, що стосується власників домівок, вони можуть зареєструватися на платформі «Прихисток». Наразі я хочу подякувати тим громадянам, які вже прихистили в себе внутрішньо переміщених осіб. Таких громадян багато, це десятки тисяч наразі об'єктів нерухомості. І розуміючи ситуацію зі збільшенням комунальних витрат, уряд пропонує тим громадянам, які прихистили в себе безкоштовно внутрішньо переміщених осіб, компенсацію в розмірі 450 гривень на місяць на покриття комунальних витрат за кожну внутрішньо переміщену особу. Процес реєстрації складний, пане Олексію? Ні, процес реєстрації дуже нескладний, я б сказав, що прозорий та легкий. І, як я повідомив, практично найближчими днями запрацює застосунок «Дія», і це ще додатково зробить його прозорим та простим. Ви маєте на увазі, що оця акція, оця ініціатива «Прихисток» буде присутня також і в додатку «Дія», так? Так, так, саме так, якщо просто сказати, так. Добре, а є зараз статистика, які області ведуть перед за кількістю запропонованих прихистків? В першу чергу ми маємо говорити про західні області, що логічно, тому що більша кількість громадян, які є внутрішньо переміщеними, вони обрали для себе західні області. І я не буду зараз виділяти якусь одну область. Я хочу ще раз подякувати всім тим, хто це робить. Я багато спілкуюся з військовими адміністраціями західних областей, в тому числі з органами місцевого самоврядування. Багато керівників і працівників адміністрації в себе вже прихистили внутрішньо переміщених осіб. Тому цей процес йде. Ми провели відповідне опитування перед тим, як прийняти цю постанову. І я з гордістю маю повідомити, що більше аніж 85% тих, хто пройшов опитування, готові прийняти безкоштовно внутрішньо переміщену особу за умови компенсації комунальних послуг. Чудові новини. Дякую, пане міністре, що проінформували нас, бо дуже багато людей готові щось зробити, але не зовсім розуміють, в який спосіб це найліпше робити. Ось є така ініціатива Міністерства розвитку громад і територій «Прихисток», вона називається. Щойно нам про неї розповідав Олексій Чернишов, міністр. І
там люди реєструються, ті, які готові надати прихисток, і ті, які шукають цього прихистку. І громадяни, які надають такий прихисток, можуть тоді претендувати на компенсацію комунальних послуг, сплати комунальних послуг у розмірі 450 гривень щомісяця.